І вітаю, друзі! Все ж таки я вирішила показати, як я саджаю свої цибулинки, маленькі тюльпанів. Ось вони. Особливо, якщо у вас такий сорт, що вам його треба зберігти. Тому, як я розповідаю, що я там розкидаю в розсипну, ось це зовсім не годиться. Тому я беру ось такий невисокий ящик. І тут біля своєї розсадної грядочки я його буду вкопувати ось так, не до кінця, щоб його було трошки видно. Насипати застеляти агроволокно, насипати земельку і всаджувати тюльпани. Ось зараз я поки що покажу, як я вкопаю і насиплю земельку в цей ящичок. Так як ми вкладаємо агроволокно, то тут не повинно бути, так скажімо, прогалин, ямок, щоб було повністю повсюди отак земля. От. Тепер дивіться, я вкладаю агротканину. Ось так. І все це засипаю землею. Ось так. Цього достатньо для таких маленьких тюльпанів. Ще ж нам їх потрібно буде засипати. І дивіться, якщо у вас багато тюльпанів, от, і це якісь не сортові, як мої червоні, я вам скажу чесно, я прямо так беру і розсипаю. І який виживе, такий виживе. Все, отак. Але, якщо ми хочемо, щоб все ж таки всі тюльпанчики проросли, нам потрібно не полинитися і отак на відстані буквально 5 мм всаджувати ось так ці тюльпанчики. Тому що тоді вони повністю всі взійдуть і доростуть. Денцем вниз, ось вони вже почали проростати. Ось так я зараз їх всі всаджую. І в мене їх тут досить багато. І потім підключусь і покажу вам. От і все, бачите. Займає це, звісно, довго чи по часу. І ще багато в мене ще лишилось діток. Ось тут. Потрібно ще буде один ящичок саджати. Тому це така, так скажімо, трохи трудозатратна робота по часу, не так по праці, як по часу. Тому ось так. А тепер нам треба його засипати десь на сантиметра 2, можливо, я так думаю. І 2 роки я вже сюди не заглядую. 2 роки точно. Ось так засипаю я. Так дорощу я свої цибулинки і, так скажімо, розмножую. В цьому році я трішечки продала, чому дуже рада. Тому, хто ще займається цибульковими, хоче як на продаж, то ці цибулинки треба дорощувати як слід. Не в розсипну, як я раніше робила, а ось так. Тому що цибулинки не всі тоді зійдуть. І відстань не, так скажімо, не повсюди правильно, так скажімо. Так, засипаємо і по бокам. Все повністю засипаємо. І обов'язково, якщо у вас є котики, собачки, чи бігають сусідські, це такі маленькі цибулинки. Тому потрібно обов'язково вкрити і ще зверху ящичком. Як я робила, ось там я саджала, уже жовті
то це в мене прості тюльпани, мікс. Ну, вже я так, щоб показати вам, посадила. Можливо, я б поленилася і насиплю, насипала, аби не знімала. От. Але ось так от. І це отак ми ставимо зверху ящичок. Так, щоб у нас дирочки були і намокало все. Але зверху ложимо такі якісь камінчики, невеличкі цеглинки, щоб ящичок не злетів. От і все. Ось так я саджаю свої дітки тюльпанів. Так що, щоб не саджати на ці грядки, де квіти, і це буде негарно, будуть одні листочки. Тому я так завжди роблю останні роки. Коли викопую свої тюльпани, то дітки саджаю завжди окремо. Ось так, окрім тюльпанів тарта і жовтих пухів, я навіть саджаю дітки, ну то також окремо, от, і підписую, щоб знати. От. Ну ось так, тюльпани дітки, далі буду продовжувати, у мене ще є мікс тюльпанів і рожеві тюльпани дітки, які я буду саджати так само. Ось тут в рядочок їх посаджу понад своєю розсадною грядочкою. І будуть вони зростати в мене тут. І ось ці тюльпанчики, що я посадила в горшечки, ждуть свого часу на прикоп. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це жовті пухкі. Тут і гарні цибулинки, і є дітки. Ось тут поставила я, поки що нема морозів. І ось такі відеречка я посадила ще нарциси. І ось тут прикрила тюльпанчики тарта, тому що вони посаджені. Ось навіть трошечки я полила їх. Треба додати землі, тому що дождів немає, земля стала сухою. І я сьогодні трошечки їх полила. От тут вони в таких невеличких, бачите, це самі такі малесенькі, тому я беру, прикриваю агроволокном, як буде якийсь трошки мінус. От. І так шифером трошечки приложую, щоб агроволокно не злетіло. Ну ось так, і буду, коли буде час, прикопувати. Ну і ось у мене два ящичка в прикопі. Це ящичок, мені здається, 3 роки, а цей буде в цю весну 2 роки. Тому цей ящичок точно я буду викопувати вже. І ми подивимося, які доросли тюльпанчики. Можливо, і цей буду дивитися. Ось, бачите, що роблять котики, викопують мені. Хоча тут земля наче є забита, але все ж таки котики якось умудряються. От. Тому ось така моя посадка, дуже зручна. Потім я підкопала ящичок, витрусила все, зібрала цибулиночки і на просушку. Вже я можу діждатись, коли повністю листя вже не буде, або вже буде пожовхле. Ну, це зручно, що я не загублю тюльпани, не поріжу їх, нічого. Просто я викопала ящичок, витрусила його і зібрала собі цибулинки уже підрощені. От, і вже тоді я висаджую на нову грядочку свою тюльпанову, а ті, що викопую, знову йдуть великі на посадку або на продаж, а їхні дітки так само я посаджу на дорощування. Ну, ось таке моє коротеньке відео про, ну, це, здається, може бути всіх цибульковий, можна так, я думаю, дорощувати. Ну, у мене більше тюльпанів, тому я розповідаю про тюльпани. Ось так, і лілії, до речі, я так дорощувала маленькі, і які висадила на нову свою грядку, і вони в цьому році в мене квітнули, а в прикопі були 3 роки, були ось такі лілії, десь як оцей тюльпанчик, такі мацюпусічки. 3 роки вони в мене були в прикопі, в цьому році я їх викопала, посадила на грядку, і вони квітували. Так що можна так робити і з ліліями. Все, всім дякую за увагу, всім здоров'я, натхнення, мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.